Іспанські мандарини по 40, а українська зелена цибуля по 120 гривень за кілограм. Ми поцікавилися, від чого ж залежать ціни на овочі і фрукти. Зелена цибулька, яку ціну? 12-100 грам. Кілограм 120 гривень. Ну, питають, скільки цибулі, я стараюся робити 12 гривень 100 грам. Тому що, якщо скажеш, наприклад, 120 гривень кілограм, це дуже, знаєте, страшно. Ну, це зелень, по-перше, і вона так, її багато не купляють. Пані Оксана помітила, цьогоріч тепличні овочі мають вищу ціну. Це пов'язано із тим, що подорожчали газ та електроенергія. Таку думку підтверджують і в обласному департаменті агропромислового розвитку. Тут потерпає і технологія вирощування, адже не кожен тепер може розпочати цикл так, як раніше, ще зимою, і вже от буквально з першим сонечком весіннім давати свою продукцію, а вимушений робити це пізніше, коли пройдуть холоди, тому що опалювати газом, електроенергією, будь-чим надзвичайно дорого. Але все ж, кажуть підприємці, українські товари дешевші від імпортних. Лише огірки відрізняються вищою ціною. Ну, огірок завжди дорожчий був. Скільки я пам'ятаю, нехай там ціна була дешева, наприклад, огірки якось були по 20 гривень, імпортні, так йшли, то у нас був 25 гривень. Сьогодні на ринку кілограм іспанських або турецьких мандарин і гронобананів обійдеться вам майже в сотню українських гривень. Імпортний товар, ви знаєте, він від курсу валют залежить, по-перше. І ми в цьому не можемо нічого, наприклад, зробити, то, щоб там був дешевший був, прості люди. Тут, знаєте, вже залежить того від економіки держави, там, як вони там будуть. Все спонтуризують і зроблять так, щоб для людей було краще. Якщо ви звернули увагу і в супермаркетах, і на ринку, товари, які є у нас імпортні, такі як цитрусові, такі як інші товари, майже не ростуть в ціні. У нас пропало мито з Євросоюзом, ми війшли в зону вільної торгівлі, відповідно ці товари, а також і ряд інших товарів з Євросоюзу, заходять в нашу країну без мита. Відповідно, це є компенсатором для зростання курсу долара. Якщо ж гривня далі буде падати, долар рости, то ми почнемо відчувати зростання цін на ці продукти. Коливання курсу долара – лише одна з причин високих цін. Другою є кількість запасу цьогорічного врожаю. В цьому році була надзвичайна посуха. Ми отримали дуже погану врожайність, підприємства просто працювали в великих збитках. Через те виросли ціни в загальному. Ну, того року урожаю моркви, ви знаєте самі, що ніхто не було урожаю моркви взагалі. Морква того року не родила, тому що дуже жарке літо було, і морква не родила. І морква того року дорога – 15 гривень кілограм. Ще одним фактором, який впливає на ріст цін, переконаний Олег Напора, є зміни до податкового кодексу. Всі знаємо, що відбулися зміни в податковий кодекс, аграрії отримали нові податки, отримали зростання податкового тиску на них, так в 10 разів більше. Тому, відповідно, і очікується зростання цін на продукцію, на внутрішньому ринку, відсотків на 8-9 як мінімум, що якраз буде відповідати бажанням аграріїв компенсувати цей негативний податковий тиск. Чи сильно кусають гаманці ціни на овочі і фрукти, та й на продукти загалом, ми запитали у тернополян. То навіть не можна говорити. Я навіть не можу говорити. Та багато. Порівняно з прошлим роком. Були збільші асортимент, у мене теж був. І виногради різні були, слухайте, і такі товари були, що, ну, я кажу, не беремо, тому що нема збуту, по-перше, хто буде купляти. І воно і дороге, манго, авокадо. Купляють, але рідко хто купляє, розумієте? Наприклад, я стільки не витягну, що, наприклад, я його візьму ящик, я його, може, половину продам, а половину мені, я його якщо викину, там воно мені спортиться, розумієте, я навіть не витягаю закупочної ціни, навіть по нулям не вийду. Населення невисока купівельна спроможність. Відповідно, ціна завжди формується з попиту і пропозиції. Люди просто купляють ті товари, які дешевші, люди вибирають те, що в першу чергу необхідно.